Етнографічний музей «Калина», що на Тячівщині, переживає нелегкі часи. Внаслідок децентралізації він залишився без фінансової підтримки. Яка ж доля чекає на унікальну експозицію старожитностей? Понад 5 тисяч експонатів, 160 з яких занесені до Державного реєстру національного культурного надбання. За роки існування етнографічний музей в селі Калини створений зусиллями місцевого ентузіаста Юрія Куцина. Став осередком збереження культурної спадщини Тересвянської долини Тячівщини. Чого тут тільки немає – від традиційного одягу, посуду до давніх побутових пристроїв та домашнього начиння. Серед чисельних раритетів – навіть вітровий млин. Це водяне колесо. Сюди запускали воду. У кого таке колесо було на селі, то була сама багата людина. З тої сторони працювала пелорама, фіріс. Тут клали ремінь, молола мельниця, млин. Сюди запускали воду, сюди клали тряпки із овечої шерсті, із вовни. І ці молотки вибивали ночі день, як стиральна машина Bosch. Ночі клали другий ремішок, оце генератор, і світило світло. Дивіться. Господар розповідає, до цього року музей знаходився на балансі відділу культури Тячівської райдержадміністрації. Я роками збирав, труда вклав, грошей вклав. Ну, потім якось встановилося то, і я працював від Тячівського відділу культури. Вони допомагали, отрималася зарплата. Внаслідок адмінреформи у відділі культури клопотали про передачу музею на баланс Дубівської тергромади. У громаді музей на баланс не взяли. Наразі скарбниця сторожностей залишається клопотом лише його власника. Юрій Куцин розповідає, на утримання музею потрібні кошти. Музей занепадає, дерево все, червак їсть, муль їсть шерстяну одежду, металічні ізделія, то теж ржавчину покриваються. Ну, у мене пенсія мала, так що треба на лік, я 5 разів оперований. Звернення до влади наразі безрезультатні. Юрій Куцин звертався по допомогу до Міністерства культури та інформаційної політики України. У відомстві скерували до Департаменту культури обласної адміністрації, а звідти – до громади. До музею часто навідуються туристи з усієї України, так і з-за кордону. У книзі відгуків чисельні записи різними мовами. Однак плати за відвідування не вистачає. З інших доходів пана Юрія – лише пенсія. Тож господар просить про допомогу усіх, кому небайдужа доля його колекції. Прошу людей, які може відкликнутися, щоб допомогли таку спадщину зберегти, бо це тут спадщина дуже унікальна. У Дубівській селищній раді коментують, музей «Калина» не можуть прийняти на баланс громади, оскільки господар не бажає передавати колекцію у комунальну власність. Натомість у керівництві громади запропонували пану Юрію здійснювати приватну господарську діяльність та зареєструватися як приватний підприємець. В такому разі селищна рада могла б розробити програму підтримки музею та за можливості виділяти кошти на розвиток культурно-туристичного об'єкту. Однак Юрій Куцин не пристав на цю пропозицію. У селищній раді запевняють, віддають шану за засновнику музею за труд, який він вклав у заклад та задля збереження культурної спадщини регіону. У громаді не відмовляються підтримувати музей, адже це її родзинка. Однак прагнуть це зробити у законний спосіб.